Двоє дітей, які постраждали внаслідок пожежі у приватному житловому будинку у місті Верхівцеве, перебувають в обласній дитячій лікарні. В однорічної дівчинки отруєння продуктами горіння, вона перебуває у важкому стані. У її 4-річного брата 25% шкіри уражено вогнем. Хлопчику вкрай тяжкому стані. По хлопчику, котрий у відділенні реанімації, прогнози давати зарано, але треба відмітити, що на нього очікують тривале лікування, не одна хірургічна операція. Дівчинка зараз знаходиться з мамою у відділенні пульмонології. Вона адекватна, вона спілкується, але в неї є явище обструктивного бронхіту, отримує лікування. Від отруєння чадним газом загинув їхній 5-річний брат. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. За словами речниці обласної поліції Ганни Старчевської, під час пожежі мати була у літній кухні, а діти зачинені самі у будинку. Точну причину займання поліція ще встановлює. Задимлення в кімнаті, де знаходились діти, зачинені в будинку, відбулося внаслідок загоряння сміття. Однак після спілкування з матір'ю вона надає свідчення, що задимлення сталося внаслідок короткого замикання. Вони гралися між собою, як пішла купатися після роботи. Друге поміщення в літнику. Я вийшла в дом, була клуба дима. Я винесла дітей, старшому делала искусственное дыхание, массаж сердца.